1086 новонароджених зареєстрували за 2020 рік у Мукачівському міському відділі ДРАЦ. За словами керівника відомства, це трохи більше, ніж у попередньому. А от називали дітей переважно традиційними слов'янськими іменами, хоч і деяким батькам були більш до вподоби імена екзотичні. Залишилося такий традиційний у нас підхід, що якщо дитина народилася на якесь відповідне релігійне свято, то батьки дотримуються цієї традиції. Велика кількість у нас Андріїв, Дмитрів, Максим, Ілля, Олександр і Михайло – також актуальні імена. Якщо такі більш-менш вживані і рідкісні імена серед хлопчиків, то серед них були Соломони, Авеніл, Лукас, Осман, Маркіян і тому подібне. Вистачало екзотики і серед імен жіночих. Та все ж планку лідерства продовжили тримати Софії та Соломії. Якщо ми будемо брати до уваги дівчаток, то у нас популярні були в поточному році імена Софія, Соломія, також Дарина, Олександра, Юлія, Вікторія. Серед рідкісних жіночих імен були у нас Аріна, Емілі, К'єра, Квіталія, Зейнеп, ну, в такому плані. Великим побутом користувалась комплексна послуга щодо реєстрації народження «Є-малятко», яка включає в себе 9 пунктів. Приходять реєструвати народження, паралельно набувають таку послугу, як здобуття ідентифікаційного коду дитини. Якщо багатодітна сім'я, то стати на облік для отримання посвідчення, так само на отримання соціальної виплати, так само на соціальні виплати щодо багатодітної сім'ї. Ну, це батьки визначаються самі, які їм необхідні послуги. Також демографічний номер, який набувають. На жаль, смертність цього року значно перевищила народжуваність. Всього за попередній рік зареєстровано 1360 смертей. Серед вікової категорії населення щодо смертності, то вона досить такий великий діапазон. Якщо наймолодший, який віковий вік був, то серед дітей були такі випадки, що і декілька днів, якщо найбільше, то було 90-річні були старі люди похилого віку. Щодо шлюбів, то їх у 2020-му у Мукачівському драці зареєстрували 550.